Привіт, дорогі друзі! Важкі позиційні бої на Донбасі продовжуються. Як ви бачите, немає великих змін. Це і є позиційні бої, друзі. Це не маневрена війна, яка передбачає великі рухи. Так, як ви пам'ятаєте, в перші дні, в перші тижні були ці великі рухи, 30 кілометрів в один бік, 30 кілометрів в інший бік, так, постійно змінювалася ситуація на фронті, так, постійно змінювалася сама лінія фронту в один бік чи в інший бік. Але зараз війна перейшла в іншу фазу, це позиційна фаза війни. Позиційна фаза війни, друзі, це означає, що за три дні армія може піти вперед або назад на 300 метрів, припустимо, або на 100 метрів, або на 50 метрів. На 50 метрів за три дні. І, безумовно, це неможливо показати на мапі. Так? І зараз дійсно війна йде в такому позиційному стані, друзі, і, безумовно, обидві армії, і навіть російська армія, ставлять головною ціллю збереження життя своїх військовослужбовців. Саме так. Тому зараз іде артилерійський обстріл, так? Тобто з далекої відстані стріляти по противнику і не йти в лобове зіткнення, саме щоб не мати великих втрат. Так? Ось така позиційна війна, друзі. Треба сказати, що, наприклад, під час Першої світової війни ця позиційна війна тривала практично всі 4 роки. Так? Тобто десь в перші тижні Німеччина просунулась вглиб Франції, а потім вже почалась ця 4-річна позиційна війна. Так, і там теж не було великих рухів ні в один чи в інший бік. Так, тобто окопи і артилерія стріляє в один бік, і друга інша артилерія стріляє в інший бік. І немає ніяких рухів, немає ніяких великих перемог, так, з зайняттям нових міст, зайняттям нових територій. Ні, просто стоять на місці і стріляють один в одного. Це позиційна війна, друзі. Я думаю, що десь місяць тому в цій агресивної війни Росії проти України завершилась маневрена частина війни. Ось коли були ці всі рухи 30 кілометрів в один бік, 30 кілометрів в інший бік. І місяць тому почалася ось така повільна, важка позиційна війна. Так, тому, наприклад, ось цю невелику відстань до кордону Луганської області противник може йти, я не знаю, півроку, наприклад. Або українська армія, щоб звільнити Старобільськ, може йти 4 місяці. Так? Ну, це позиційна війна, друзі. Це позиційна війна. Чи перейде знову позиційна фаза в маневрену, не знаю. Я думаю, що це відбудеться тільки, якщо на фронт прийдуть свіжі сили. Так, тоді, може, командування перейде в більш активні дії. А зараз, як я це бачу, обидва командування хочуть в першу чергу зберегти життя військовослужбовця. І це правильно, друзі. Це безумовно правильно. Тому фаза війни ось така, позиційна, де немає великих рухів, друзі. Що ж, ось така ситуація на фронті. Ну, в цілому все залишилось, як і раніше.
Северодонецьку десь половина міста під контролем ЗСУ, інша половина під контролем загарбників. Попасну вони взяли, Світлодарськ вони взяли, Лиман вони взяли, а Бахмут, Слов'янськ під повним контролем ЗСУ. Ось така ситуація, така ж вона була десь тиждень тому. Друзі, нічого не змінилось. Нічого не змінилось. Ось така ситуація, друзі. Тепер давайте перейдемо до політичних питань. Ось інформація від британської розвідки. Російські окупанти готують атаки на новому напрямку. Британська розвідка. Російські окупанти мають намір змістити акцент своїх атак на Ізюм Харківської області. Про це в Твіттер 7 червня повідомило Міноборони Великобританії з посиланням на дані британської розвідки. У відомстві зазначили, що українські захисники відбили у загарбників частину Сєвєродонецька Луганської області. Окрім цього, застопорилося просування росіян на Попаснянському напрямку. Повідомлення про важкі артилерійські обстріли в районі Ізюма свідчать про те, що Росія готується відновити дії на північному напрямку, йдеться в повідомленні. У Міноборони Британії вважають, що Росії потрібно домогтися прориву хоча б на одному із цих напрямків, щоб перетворити тактичне досягнення на успіх на оперативному рівні. Ну ось, бачите, британці вважають, що може противник змінити основної напрямок своїх ударів і перейде в напрямок Ізюма і Барвінкове. Ось цей напрямок Ізюм-Барвінкове. Може це бути, тому що вони не мають великих успіхів безпосередньо на Донбасі, і може вони захочуть оточити донбаське угрупування з території Харківської області, тобто Куп'янськ, Ізюм, Барвінкове. Ну, це вони хотіли, здається, десь півтора місяця тому, якщо ви пам'ятаєте, але не змогли цього зробити. Так, тепер давайте перейдемо до висловлювань Бориса Джонсона, який, як ви знаєте, зберег позицію прем'єр-міністра. Вчора було голосування в британському парламенті. Тобто, що він говорить? Джонсон: світові лідери не мають тиснути на Зеленського з метою вмовити його погодитися на поганий мир із Путіним. Світові лідери не мають підштовхувати президента України Володимира Зеленського до невигідної мирної угоди з президентом РФ Володимиром Путіним. Про це заявив прем'єр-міністр Великобританії Борис Джонсон своїй команді міністрів 7 червня, пише Reuters із посиланням на його представника. За словами Джонсона, надзвичайно важливо, щоб на Зеленського не чинили тиск із метою вмовити його погодитися на поганий мир, оскільки погані мирні угоди не тривають довго, розповів його спікер. Прем'єр сказав, що світ має уникати будь-якого результату, який може створити враження, що необґрунтована агресія Путіна дала плоди. Британський прем'єр сказав, що Великобританія залишиться на передовій підтримки України. Також на засіданні уряду міністерка закордонних справ Великобританії Лі Страс заявила, що країна веде нові санкції проти РФ за її вторгнення в Україну. Ну, що можна сказати, друзі? Борис Джонсон і міністерка закордонних справ Великобританії Лі Страс – це найкращі друзі, брати української держави. Вони безумовно підтримують Україну. І ми бачимо, що зараз Великобританія говорить тим європейським країнам, які думають, що можна змусити Зеленського цього зробити. Україна має отримати перемогу в цій війні, і це єдина
ціль всього західного світу. Ось про що говорить Борис Джонс. Що ж, тепер інформація від наших братів-поляків. Прем'єр Польщі оголосив про підписання великого контракту на постачання важливої на полі бою зброї Україні. Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький 7 червня під час візиту на польський завод «Хута Сталова Вола», який виробляє, зокрема, продукцію військового призначення, оголосив про підписання між Україною та Польщею контракту про постачання зброї. Про це повідомляє сайт Польщі. Ми підписуємо один із найбільших, якщо не найбільший, контракт на експорт озброєнь за останні 3 десятиліття. Це продаж зброї для українців, сказав Моравецький. Він заявив, що йдеться про зброю, яка добре зарекомендувала себе і буде дуже важливою на полі бою, найімовірніше на сході України, але не повідомив інших деталей ні про саму зброю, ні про суму контракту. За словами Моравецького, частково контракт Україна покриє зі свого бюджету, частково коштом допомоги, наданої ЄС. Польща ці кошти зможе спрямувати на розширення свого виробничого потенціалу, сказав він. Ну що ж, друзі, це дуже добра новина, так, тому що, як ви бачите, отримати зброю, наприклад, з Німеччини або з Франції, це не так легко. А якщо поляки на своїх заводах будуть будувати необхідну для України зброю, то ми завжди будемо знати, що вони будуть постачати її в першу чергу. Так, тобто брати зі своєї армії і передавати українській армії. Тому що це наші брати. Ми розмовляємо однією мовою з поляками, тобто розуміємо один одного без всяких перекладачів. Так, тому ми знаємо, що з боку Польщі ми завжди отримуємо братню допомогу. Завжди, друзі. Тому можна тільки сказати подяку, сказати спасибі польським братам і польським керівникам за те, що вони роблять для України. І наостанок новина від американців, друзі. Байден наказав розсекретити розвіддані напередодні вторгнення РФ через скептицизм союзників, глава американської розвідки. Президент США Байден віддав наказ про розсекречення розвідданих напередодні вторгнення РФ в Україну в лютому, оскільки заяви офіційних осіб США про підготовлюваний напад американські партнери із союзниками сприйняли зі скептицизмом. Про це розповіла на конференції з кібербезпеки 6 червня директорка Національної розвідки США Авріл Гейнс, повідомив CNN. Коли ми пояснили ситуацію нашим політикам і наші політики пішли до своїх співрозмовників, вони виявили неабияку частку скептицизму, сказала Гейнс. Після цього, за її словами, президент наказав розвідці поділитися якомога більшою кількістю інформації і переконатися, що люди бачать те, що бачите ви, щоб США могли продуктивніше взаємодіяти з партнерами та будувати плани у зв'язку з ймовірністю російського вторгнення. За словами Гейнс, США багато ділилися інформацією з партнерами та союзниками, а також розробляли механізми обміну даними, які можна буде використати в майбутньому. Ну, що ми бачимо, друзі? Так, я думаю, що було дуже важко переконати європейських союзників, що все ж таки агресивна війна відбудеться, що все ж таки повномасштабна агресія почнеться. В
Це було важко повірити не тільки в Західній Європі, а і в Україні. Так, якщо пам'ятаєте, ми тоді теж були дуже скептично налаштовані стосовно цього повномасштабного вторгнення. І в першу чергу це було пов'язано з тим, що ми не розуміли, ну, як можна починати цю агресивну війну, якщо немає ніяких шансів на успіх. Так, якщо пам'ятаєте, я тоді говорив, що ну, перша проблема цього імовірного повномасштабного імовірної повномасштабної агресії, це як перекрити постачання західної зброї в Україну. Так? Це величезний, цей величезний кордон між Україною, Польщею, між Україною, Словаччиною, між Україною, Угорщиною, між Україною і Румунією. Так? Як це перекрити? І як ми бачимо, зараз Росія так і не змогла перекрити ці маршрути постачання. Друге питання, яке я задавав, це як зберегти ту територію, яку ворог окупує. Так? Тому що, ну, добре, вони могли зайняти якусь величезну територію в перші дні війни, так, або перші тижні війни, і вони так і зробили. Але як зберегти цю територію, як контролювати цю територію, коли там діють партизани, коли там мешканці не сприймають цю окупацію. І ми це побачили в Київській, Чернігівській і Сумській областях. Так, 29 березня 2022 року в Туреччині представник Міністерства оборони Російської Федерації сказав, що, знаєте, ми припиняємо дії на Київському, Чернігівському напрямках. Ми припиняємо дії, це означало, що вони повністю виходять під тиском української армії, повністю виходять з Київського, Чернігівського і Сумського напрямку. Саме тому, що вони не могли контролювати цю величезну територію. Тобто захопити – це одне, а як контролювати? Так? І я це питання задавав ще перед війною, так? Як контролювати величезну територію. І там було дуже-дуже ще маленьких питань. Так? І не маючи відповіді на ці питання, ми думали, що ну, в Росії, напевно, є якісь розумні політичні діячі, які зможуть це проаналізувати і сказати, що ну, немає ніякого сенсу, якщо ми не можемо зробити бліцкриг, так, тобто за декілька тижнів повністю захопити територію, то тоді навіщо це все робити? Навіщо? Ми отримуємо довготривалі санкції, ми отримуємо довготривалий тиск на нашу державу з боку Європи, Заходу і так далі. Навіщо це робити? І ну, я маю на увазі, що з точки зору логіки немає було ніякого сенсу починати цю повномасштабну війну. Ну, немає було ніякого сенсу. Тому ми не вірили, так. Я теж не вірив в повномасштабну війну. Але, друзі, я думаю, що, знаєте, ми завжди думаємо, що Кремль, він такий крутий, він такий потужний, він має, я не знаю, там агентів розвідку по всій Україні. Ну, виявилось, що їх розвідка в Україні була дуже-дуже погана, друзі, тому що ця розвідка їм доповідала, що якщо ви прийдете до українських великих міст, просто керівництва цих міст, наприклад, Харкова, Києва, Дніпра, Запоріжжя, просто підійдіть зі своєю армією до цих міст і одразу ж керівництво цих міст винесе вам ключі від міста, а мешканці цього міста зустрінуть вас з хлібом, сіллю, квітами, так,
і скажуть, давайте, так сказати, захопляйте наше місто, а ми будемо сприймати вас як нову владу, нову гарну владу. Ну, я не знаю просто цих розвідників, цих агентів Кремля на території України потрібно просто розстрілювати, і це повинна робити Росія, не Україна. А Росія повинна це робити, тому що ну, вони просто прехали кремлівському керівництву про реальну ситуацію в Україні, так? Про ту потужну, той потужний настрій, який був у українців, як українці одразу ж стали вступати в територіальну оборону, так? Одразу ж стали вступати, і цей настрій був вже на протязі 8 років. І за 8 років ці кремлівські агенти в Україні не змогли це виявити. Ну, що це за агенти тоді? Це просто смішно. Ну, тому, друзі, ще раз, тобто, з точки зору логіки, ну, реально немає було ніякого сенсу починати цю повномасштабну війну. І зараз ситуація із неможливістю перекрити постачання західної зброї із відходом з Київського, Чернігівського, Сумського напрямку, це показало. Це показало, що реально про все те, що ми говорили перед початком цієї агресії, воно все збулось. Так? І зараз Росія вже перейшла на цю повільну позиційну війну. І наскільки я розумію, зараз єдина ціль Росії в плані територіального захоплення – це адмінкордони Донецької і Луганської областей. Тобто далі вони навіть не хочуть думати про те, що йти далі. Ось так змінилась їх позиція з початку війни. Саме тому, що були такі некоректні, неправильні дані російської розвідки і їх агентів в Україні. Що ж, друзі, ось така ситуація на